Великдень на передовій наші хлопці зустрічатимуть із паскою і ковбаскою. Розмаїті продукти, речі першої необхідності, військове спорядження вже третю фуру за цей місяць відправили з Тернополя на лінію фронту. Допомагають військовим і політичні організації краю. Біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що на Клима Савури, священники освятили свіжоспечені паски і хліб. Підприємці Тернопілля долучилися до збору продуктів і грошей на військовий інструментарій. Закупили харчі для того, щоб передати на схід. Їду також волонтером в Луганську область. Купили тушонки, купили м'ясо, купили згущенку. Ну, багато продуктів, ціла фура всього різного. Машина десь в середньому вийшла десь в районі 300 тисяч гривень. Везе це все необхідне. Від пасхальних кошиків до тушонка, берці, форма, крупи, мука, прибори нічного бачення, генератори, бензопіли. Повністю ті всі речі, котрі на даний час необхідні нашим хлопцям. Минулої п'ятниці зібрали і відправили 15 тонн продуктів від аграріїв Монастирищини і Бучачини, в неділю з інших районів. Активно співпрацює духовенство, підприємці, волонтери і керівництво області. З такими патріотами, волонтерами ми переможемо. Я впевнений в цьому, і я вірю в те, що наступну Пасху ми не будемо вести туди, в зону антитерористичної операції, ми будемо вести туди подарунки і святкувати спільну перемогу. Всі жителі області, які прилучилися до формування цього вантажу, вони також хочуть, щоб наші вояки і там не забували про свята, не забували про те, що вже через декілька днів ми будемо святкувати Воскресіння Христове, щоб вони могли відчути там оцю світлу пасхальну радість. Фуру дозавантажать в Шумську і далі вирушать на схід. Недавно відбулися ротації, тому зараз хлопці особливо потребують допомоги. У Костянтинівці Донецької області наша волонтерська група має свій склад. Є 4 повнопривідні машини, джипи і буси. Ними розвозитимуть продукти по лінії фронту. Це частини, які стоять на самій лінії розмежування. Піски, водяне, тоненьке, очеретино, кримське. Ну, звичайно, що заїдемо в Попасну, ми в нас вже дружні стосунки з міською радою міста Попасна, тобто і людям щось довеземо. В першу чергу, звичайно, свято на передовій має бути в той самий день, коли воно відбувається, тобто в світле Христове Воскресіння, тому ми веземо всю допомогу, яку зібрала церква і всі люди Тернопілля. Волонтерський екіпаж добре підготовлений. Колишній військовий моряк Ігор Крочик, старшина спецназу Василь Кунько, десантник Едуард Хатмулін. Зичимо нашим невтомним волонтерам щасливої дороги, а українським воякам на передовій – спокійного, світлого Великодня. Представники блоку Петра Порошенка «Солідарність» на Тернопільщині відправили 100 пасок бійцям на схід. Кажуть, військові, які щодня ризикують життям, захищаючи державу, найперше заслуговують відчути свято. І у цьому їм треба допомогти. Наближається свято Світлого Господнього Воскресіння. Саме в цей день оживає природа, це свято всього живого. І в давній українській традиції є звичай допомагати при такому святі. І так сьогодні блок Петра Порошенка «Солідарність» долучились до святкування свята Великодня. І ми передаємо в зону антитерористичної операції нашим бійцям паски. Паска є символом родинного затишку, родинного тепла. І так ми хочемо виразити свою підтримку воякам, які сьогодні захищають Україну на східних теренах. Те, що на схід везуть ці паски, військові не знають. Це буде їм приємним сюрпризом, який нагадає, що свято наближається. Хочемо цими пасками якось передати якесь душевне тепло нашим воякам, які зараз знаходяться в зоні АТО. І від імені нашої партії і від себе особисто їх привітати, їх підтримати. І наші місцеві виробники, скажімо так, підтримали нашу думку. Це є підприємець Клепач. Паски для військових посвятили в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці.